Рада вітати вас, пане Юрію. Слава Україні! Героям слава! Вітаю товариство зі споконвіки на віки українського Донбасу. Отже, чи дійсно росіяни йдуть по трупах своїх же, коли намагаються вас атакувати? Правдою є те, що після Старосвітського Різдва, після 7 січня, істотно загострилася ситуація на Бахмутській ділянці фронту. Противник вчергове змінив свою тактику. Якщо раніше він йшов малими групами, намагався нападати на наші СП-шки, витискати нас на певних ділянках фронту, то зараз це просто робиться масами людей, коли противник будь-якою ціною намагається досягти результатів, має якісь часткові успіхи, пірову перемогу на Північному фронті Бахмутського фронту, зокрема в Соледарі. Але ті наші розрахунки, які працюють там, дійсно кажуть, що розрахунком, тому що противник не ховається, противник є групами, відповідно, життя російського окупанта в тій частині фронту дуже коротке. На північній частині Бахмутського фронту противник теж намагався впати, але він відбив назад, теж з втратами, з полоненими. На жаль, противник пропонує такий дуже брутальний обмін людьми. Тобто противник шкодує свою важку техніку, противник активно застосовує артилерію, але противник взагалі не шкодує живої сили. Тому це правда, і якби це дико для нормальної людини бачити, що воюють сталінськими чи жуковськими методами, що жінки ще наражають. Частково досягає успіхів, але це дуже сильно видно знекровлює російську армію. Тому що навіть де вони досягають успіху, де ми потім вибиваємо, то наступні атаки вже кволіші, ніж були попередні. А я так правильно вас розумію? Тобто вони навіть не намагаються розібратися, чи поранені, чи вбиті, і евакуювати їх з поля бою? Противник не евакуює вбитих з поля бою взагалі. І противник, якщо ми маємо інформацію про евакуацію поранених, то це робиться в останню чергу. А я хочу нагадати, що минулого тижня було дуже холодно. І відповідно, якщо поранений на відкритій місцевості перебував декілька годин, то очевидно, вже евакуйовувати його не було. Тобто ми бачимо, що ці групи, які атакують, в них є одне завдання – йти вперед. Ми знаємо, що їх женуть в спину. Так, вони інколи досягають локальних успіхів, тому що назад вони відступати не можуть. Ми чуємо, якими матюками їх женуть, і ми знаємо, що їх женуть під загрозою розстрілу. Ні про яке милосердя до їхніх поранених чи до їхніх, тим паче до їхніх вбитих не йдеться. А розкажіть тоді розстановку їхніх сил, тобто які підрозділи, як застосовуються кадрові мобілізовані і вагнерівці, от яка роль в них? Дивіться, за цих півроку ми зустрічалися з різними формуваннями. Ми зустрічалися з тими, хто воював в так званому першому армійському корпусі, ДНРівці, ВНРівці. Потім був перший наплив мобілізованих, їх дуже було легко розпізнати, не трималися радіодисципліни, не трималися ніякого маскування, вільно ходили, гинули переважно швидше, ніж розуміли, куди вони потрапили. Потім активно в район наших бойових дій зайшли вагнерівці. Серед них є різні, є ті, кого вони женуть попереду, виявляючи наші вогневі позиції. Є спеці, це не треба приховувати, є солдати удачі, які вміють і хочуть воювати. Відповідно, зараз ми просто бачимо, що якби якась ідея фікс в них – досягти будь-яких успіхів на цій ділянці фронту. Ну, але це не військове мистецтво, це просто знищення власної живої сили. Ми так розуміємо, що без великої мобілізації Росії не вдасться взагалі досягти будь-яких успіхів в Україні. А для того, щоб здійснити цю мобілізацію, треба показати хоч мінімальний успіх. І тому взяття будь-якого туалета сільського, взяття будь-якого будинку для них сьогодні – це така величезна перемога, ніби взяття якогось обласного центру чи взяття якогось міста. Ми розуміємо, що ми доходимо до року, першого року російсько-української війни, який вони називають так звана спеціальна воєнна операція. Жодних успіхів в них немає. Ми бачимо тут чехарду, яка в них відбувається, зміна якби і особових складів, які тут воюють, ми чуємо про їхні втрати, і тому вони от намагаються. Зараз для них Солодар – це ідея фікс. Перед тим Бахмут, об якого вони вже обламали зуби, перед тим вони активно намагалися наступати на південному вітринку на Майорське. В результаті всіх їхніх наступів залишаються одне – руїни.
Тобто навіть частково просунувшись по Саводару, вони вже не взяли це місто, а вони просто його знищили і зруйнували. От, власне, цілі росіян Бахмут, і саме цим військові експерти пояснюють таку жадобу до захоплення Соледару. Однак в Інституті вивчення війни за останніми оцінками оперативної ситуації заявили, що навіть захоплення міста не є значною подією в оперативному плані і навряд чи дасть можливість оточити Бахмут. Чи ви згодні з цим і чому? Я згодний з цим, тому що я їхав нещодавно по дорозі в Бахмут від Костянтинівки, спокійно проїхав Бахмут, і від Бахмута на околиці Соводара, тобто на так звану Слов'янську трасу, де спокійно можна проїхати, вона не перебуває під вогневим контролем. Далі їхав по трасі, яка з'єднує Слов'янську трасу з Сіверськом, теж якби спокійно, тому дійсно перевищує свої рухи жодної загрози оточенню чи оперативному оточенню Бахмуту немає. Наступ на Південному фронті, де вони намагалися прорватися через ці дамби каналу Дніпро-Донбас, він зупинений, теж величезними втратами противника. Тут противник просто огризається, але активних штурмових дій вже вести не може. Ті побратими, які перебувають з розрахунками зараз під Соледаром, вони теж кажуть, що такими темпами в противника швидше закінчиться жива сила, ніж зброя і боєприпаси. Тому поки що загрози фізично не відчуваються, загрози взяття Бахмуту. Але те, що Росія якби дуже знекровиться на цій ділянці фронту, це факт. І Росія і нам пропонує таку саму війну на знекровлення, на вибивання українського війська. Добре, що наше військове командування все-таки розуміє, що важливо зберегти армію, а не квадрат, не квадрат метрів, не територію. Я нагадаю, що я був в Солодарі і в 2014 році був вибиті звідти, були в липні цього року, теж вибиті з більшої частини, і вірю, що українське місто Солодар таким і залишиться. Пане Юрію, я дозволю собі зауважити, як людина, яка певний час працювала на фронті, що, знаєте, оце ваше «спокійно їду», це трошки, це ви загартовані, тому що ви вже скільки на фронті. А от для цивільної людини, то, напевно, все ж таки неспокійно. І наостанок хотів б спитати, оце чергова заміна вже збилася з рахунку, яка командувача Суровікіна на Герасимова. Тут хочеться згадати той анекдот, але не будемо в ефірі його згадувати. Чи вплинуло це на те, що відбувається на фронті? Ну, те, що ми помітили, що ту частково успішну тактику, яку вони використовували протягом останнього часу, штурм малими групами, підходження до наших СП-шок, захоплення частини наших спостережних пунктів, вони замінили знову тактикою масової навали, тобто вони зробили крок назад. І очевидно, якщо в цьому полягає мудрість Герасимова, то він має подивитися, жінки не наражають. Тобто я не вірю, що в них вистачить людей, щоб трупом загатити Україну. Знаєте, ми як в українській пісні б'ємо ворогів, а от навіть не встигаємо складати їх докупи. Ну, нам, як мені, як гранатометнику, чим більше ворога я бачу крізь приціл свого гранатомета, чим більше ми їх бачимо з дрону, тим легше їх вбивати, бо граната вбиває навколо близько в діаметрі 6-7 метрів. Ми випускаємо касету в 32 гранати. Гранати є кумулятивні, вони пробивають броню, взриваються всередині. Тому нам зараз працювати якби веселіше, тому що ми розуміємо, що набагато легше поцілювати таку кількість ворогів, ніж вишукувати їх по одиноку. Коли вони щільніше йдуть, так? Пане Юрію. Тобто для нас зараз роботи збільшилося і якби і веселіше стало працювати. Попри те, що ворог дуже активно пре.